Льотна академія Національного авіаційного університету хоче отримати статус державної юридичної особи, тобто розірвати свої зв'язки з Національним авіаційним університетом. Колектив навчального закладу вирішив клопотати перед НАУ та Міністерством освіти і науки України на підставі таємного голосування, яке відбулось під час конференції. Питання про відокремлення вже розглядалось у 2018 році, але процес не був завершений. Якщо ЛНАУ стане окремою одиницею, це не вплине на процес навчання студентів, оскільки заклад продовжить працювати на підставі відповідних ліцензій та сертифікатів. За час роботи тут підготували близько 120 тисяч авіаційних фахівців. Ми маємо певні проблеми під час нашої діяльності, під час нашого розвитку, тому що і участь у грантових програмах, і партнерство з міжнародними організаціями, закордонними організаціями, також провадження діяльності в нашій країні має бути між юридичними особами. Те, що ми не мали цього статусу, не маємо зараз цього статусу, дуже-дуже нам ускладнює життя, не дає такого потужного розвитку, який весь наш колектив дуже хоче, щоб він у нас відбувався.